Кирило Буданов, очільник нашої воєнної розвідки, прокоментував цей теракт у Підмосков'ї. Буданов заявив, начальник ГУРМОВ, генерал-лейтенант Кирило Буданов, заявив під час розмови на 3-му міжнародному форумі зі стратегічних комунікацій, що Росія знала про цей теракт ще 15 лютого. За даними української розвідки, Росія заздалегідь знала про підготовку терористичної операції в Підмосков'ї, але допустила цей теракт або ж, як вважає Буданов, через боротьбу веж або груп впливу навколо Кремля, або через неправильну оцінку загрози. Пряма мова, власне, цитата Буданова звучить так. Як мінімум, 15 лютого 2024 року Росія знала про підготовку цього теракту. Я вам більше скажу, ця інформація пройшла через розвідуправління угрупування в Сирії. От звідти вона пішла на Москву. Нехай не розповідають казки, що все це дивним чином матеріалізувалося ні звідки. Для чого вони це допустили, щоб це сталося? Є кілька варіантів. По-перше, як в них прийнято, це боротьба веж або груп впливу, аби зняти декількох високопосадовців. Ну, а інший варіант, вони справді недооцінили масштабів того, що відбудеться. Думали, що це буде більш локально і хотіли звинуватити в усьому Україну. Ось така заява від Кирила Буданова. Тобто він стверджує, що росіяни тривалий час розуміли, що щось подібне готується, але не запобігли цьому. Ну і зараз, каже Буданов, в Кремлі вже тричі змінювали версії того, що насправді відбулося у Крокус-Сіті-Холі, намагаючись хоч якось приплести до цього теракту український слід. З'явилися пояснення Патрушева, Бортнікова, який звинуватив Буданова особисто, і що це взагалі все зробила Україна. Це і нісенітниця, каже Буданов. До речі, якщо ми торкнулися цього болючого питання, хоч це і ворог, росіяни мається на увазі, але я не схвалюю, каже Буданов, в принципі, терористичні акти проти цивільних людей. Ось такі слова Кирила Буданова, які стосуються теракту біля Москви, у Підмосков'ї. Кількість жертв, до речі, цього нападу на концерт у Крокус-Сіті-Холі виросла вже до 143 осіб. Це от найсвіжіші дані Російського слідчого комітету. Далі поговоримо про близьких друзів Путіна в Європі, про уряд Орбана, поплічників Орбана. Там міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто відзначився в черговому інтерв'ю російській пропагандистській агенції ТАСС. Це таке хобі Орбана, Сіярто, давати інтерв'ю, коментарі росіянам, російським пропагандистам. Ось вони знову не стрималися і наговорили. І Сіярто, зокрема, коментував тему, чи готова Угорщина видавати росіянам шенгенські візи. І відповів абсолютно позитивно на це питання. Каже, безумовно, Угорщина – прекрасне місце. В Угорщині ми вітаємо всіх гостей, туристів, незалежно від того, звідки вони приїхали. Каже, у нас є угода про візовий аутсорсинг у Росії з візовим центром. Тож можете подати запит на візу по всій країні. І в нас там передбачуваний графік і так далі. І жодної дискримінації громадян Росії в цьому сенсі немає. Запросив фактично до Європи через Угорщину Сіярто росіян. Насправді, наскільки це працює, от чи багато росіян звертаються по такі візи, а також про протести проти Орбана у Будапешті, які відбулися буквально позавчора, масові протести. На ці теми далі спілкуємося із гостем нашого ефіру. Тібор Томпа, голова угорської громади Києва і Київської області, з нами на зв'язку. Пане Тіборе, вітаю вас. Доброго ранку. Слава Україні. Доброго ранку, пане Андріє, як завжди, радий вас бачити і чути. Слава Україні! Героям слава! Вас так само радий бачити і чути в ефірі 24 каналу, пане Тіборе. Отже, історія з цією заявою міністра закордонних справ Угорщини. Власне, в той момент, коли багато країн Європейського Союзу, в першу чергу країни Балтії, Скандинавського регіону, фактично вимітають росіян з своєї території, забороняють їм автівками в'їжджати, інші обмеження стосовно тих, хто путінський режим підтримує, вводяться. Угорщина, навпаки, нібито відкриває обійми, браму якнайширше для того, аби росіяни отримували візи цієї держави, і шенгенські візи, очевидно, через Угорщину, і їхали в Європу. Чому так, ми розуміємо, але чи справді це працює, чи тут слова Сіярто і не розходяться із реальною політикою уряду Орбана?
На жаль, це правда. Оця ганебна політика Сіярто Орбана має місце. І таке в Європі, даруйте, ніхто не робить, не тільки в Європі, а в інших цивілізованих країнах. На сьогоднішній день орбанівська преса взагалі перетворилась на червону зірку та на РІА Новості. Тому те, що говорить Сіярто, оця негідна поведінка, на жаль, має місце. Даруйте, я думаю, пам'ятаєте, колись буквально рік-півтори назад в Угорщині працював колишній московський російський банк, і тільки після того, як Сполучені Штати Америки наклали величезні санкції на Угорщину, тільки після цього Угорщина заявила про свій виклик з цього банку. А все це працювало відкрито в Угорщині, в Будапешті. Тому тут, що каже Сіярто, нічого, на жаль, дивного немає. Угорщина, його керівництво на чолі з Орбаном повернулось фактично в ці часи, що були в Угорщині за часів фашистів Хорті та Салаші в передвоєнні та воєнні роки, тобто це фактично 30-ті, 40-ві роки 20-го століття. На жаль, як угорцю, мені це дуже і дуже за це соромно, за такий ганебний акт.